Я бажаю міцного здоров'я усім, хто разом із нами на Політека. Сьогодні ми спілкуємося з лікарем-пульмонологом Світланою Гук. Пані Світлано, ради вас бачити. Добрий день. Пані Світлано, днями міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив про те, що Україна вийшла на пік третьої хвилі коронавірусу. І складається враження, що третю хвилю ми переносимо набагато складніше, ніж дві попередні. Ну, це у мене таке от враження моє, суб'єктивне. А як вважаєте ви? А складність в чому полягає? В інформаційному такому чи в зайнятості ліжок в лікарнях? Ну, нам відчулося складно, але наразі я сьогодні, я кожен день дивлюся заповненість опорних ліжок в Києві, да, ковідних, і бачу, що останніми днями все ж таки напруження потрошечку спадає. Це не можна ще приписати тому локдауну, який зараз, да, тому карантинним мірам, які відбуваються зарано. Це ми побачимо десь ще через тиждень. Але ну, хвиля важка. Ви знаєте, як лікар, просто як людина, яка вже кінцева точка, да, начебто цієї проблеми, як людина, що приймає пацієнтів, відчувалося просто, ну, хвиля була більш потужна, але з приводу, наприклад, важкості цих пацієнтів чи некерованості їх станів, я не можу сказати, що було важче, ніж було, наприклад, восени. Просто кількість була десь тиждень тому, було просто дуже-дуже багато людей. Зараз трошки менше. Пані Світлано, якщо вірити офіційній статистиці Міністерства охорони здоров'я, яку МОЗ оприлюднює щоденно, то упродовж останніх тижнів ми спостерігаємо сплеск коронавірусу. Чим це обумовлено, на вашу думку? Тому що деякі вірусологи кажуть, що причина полягає саме в сезонності коронавірусу. Як вважаєте ви? Ну, про сезонність цієї хвороби ми, я думаю, ще не дуже багато знаємо, бо в цю хворобу не дуже знаємо. Але епідеміологічний процес – це взагалі-то така математична модель. І, ну, досить легко, мені здається, моделювати. І люди, які володіють медичною там, да, системами аналізу медичного і математичного, вони могли б це передбачити, ці хвилі, бо взагалі-то це логічно. Тобто, якщо в процесі мутації вірус не атенюється, тобто не знижується його, ну, трансмісивні властивості, тобто властивості передаватися від людини до людини, то очікувати, що просто епідемія піде на спад самостійно, ну, нема чого. Просто це хвилеподібний перебіг, ну, це властиво будь-якій епідемії, будь-якій. І можна було очікувати цю, я думаю, що я не була здивована, що була третя хвиля. Допоки ми не набудемо дійсно того колективного імунітету, мутації наразі, ну, є інформація, що більш важкий перебіг захворювання. Ну, це таке для мене, наприклад, спірне питання. А от в плані трансмісивності, тобто передачі від людини до людини, ну, всі штами зараз говорять, ну, про всі штами говорять, що дійсно вони більш такі передавані від людини до людини. То чого ми маємо очікувати, що вона пройде? Ну, які на те є підстави? Жодних. От щодо колективного імунітету хотів би вас поцікавитися, як і, ну, в який спосіб його можна набути? Два способи – перехворіти або вакцинуватися. Тобто колективний імунітет – це кількість, це відсоток людей в популяції, якісь окремі популяції, які є вже захищеними, вони не, тобто вони захищені від цієї інфекції, з якою ми зараз, да, боремося. Тобто якщо приблизно 60-70 для різних інфекцій, цей рівень, він взагалі-то різний, да, того колективного імунітету, який потрібний, щоб зупинити розповсюдження будь-якої хвороби. Ну, зараз очікують, що має бути десь 70% людей нечутливими до ковіду. Або це вакциновані люди, або це перехворівші люди. Лише два способи є. А от на вашу думку, чи потрібно було запроваджувати загальнонаціональний локдаун, який був в Україні навесні минулого року? Знаєте, це як слон, на якого ми дивимося з різних боків, де намагаємося сказати, що ми бачимо, що ми відчуваємо. З мого маленького того куточку зору восени мені здавалося, що ще трошки і не витримаємо ми, тому що ми, знаєте, в нас дійсно було декілька тижнів, коли не було жодного вільного місця в лікарні. І відчувалося, що, знаєте, це як плотина, яка скоро просто прорветься. Я думаю, з цього боку, з боку лікарів і з боку пацієнтів, які тоді потребували медичної допомоги. Ви про весну кажете? Навесні, думаю, що ні. Я про осінь. Я, вибачте, про осінь щось згадую. Тоді це було дуже доречно. Навесні, я думаю, що це більше було з переляку.
Пані Світлано, от днями головний санітарний лікар Віктор Ляшко заявив, що якщо всі будуть носити маски упродовж 3 тижнів, не знімаючи їх, то коронавірусна хвороба в Україні буде подолана. Він посилався на певні дослідження одного з американських інститутів і сказав про те, що не треба знімати маски, треба їх носити, і ми пройдемо епідемію коронавірусної хвороби. Ви особисто поділяєте таку думку пана Ляшка, якщо всі будуть носити маски, не знімати їх, то ми за 3 тижні зможемо подолати коронавірус? Я не читала те дослідження, на яке пан Ляшко спирається, але мені здається, що це досить сміливо. Ми можемо зменшити дійсно кількість захворювань, але чим менше ми контактуємо, розумієте, тут така, знаєте, як в кожної медалі 2 сторони. Тобто, якщо кожен буде носити маску, дійсно передача вірусу і захворюваність зменшиться. Але і напруженість того самого імунітету, про який ми кажемо, теж не буде так швидко розвиватися, як це відбувається в природних умовах. Тобто, якщо ми будемо сидіти всі дома, да, давайте навіть не маски, будемо максималізувати цю ситуацію. Всі будуть сидіти вдома, ніхто ні з ким не буде контактувати. Дійсно, там за 2-3 тижні, начебто, хворих нема, але потім люди виходять, не маючи імунітету, не маючи контакту з коронавірусом. У них нема жодних антитіл, жодної інформації в імунній системі про цей вірус. І можна очікувати нову хвилю. Тобто питання тоді, коли можна вийти на вулицю, коли вже просто будь-яка людина, навіть з легкою формою, знову може спричинити цей спалах. Розумієте? Тож самі по собі маски, вони епідемію не зупинять. Вони зменшать кількість захворювань на одиницю часу, кількість людей в одиницю часу захворівших. Але зупинити епідемію, мені здається, це не дасть жодних результатів. Тим паче, що ми знаємо, що маски вони не захищають на 100%, правда, навіть скафандр. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, що навіть ті тимчасові обмеження, можна говорити навіть певного такого послаблюючого характеру, які запроваджені місцевою владою багатьох міст в регіонах, вони будуть зняті, і тоді люди будуть користуватися і громадським транспортом, і значна кількість людей зможе повернутися до того нормального життя, яке було у багатьох із нас ще до чергових запроваджень цих обмежувальних заходів. То що тоді? Як бути? Знову у нас буде сплеск? Ми ж всі знаємо, що обмежувальні заходи, вони направлені на те, щоб зменшити кількість захворювань. Так, щоб менше людей захворіло в одиницю часу, щоб медична система впоралася з тими важкими випадками, які там 10-15% з усіх захворівших на ковід, вони будуть важкі. Тобто, якщо абсолютна кількість захворівших велика, то і кількість 10-15% в абсолютно своєму виразі, вони теж будуть великими. За запроваджені міри вони не зупинять епідемію, вони можуть тільки розтягнути її в часі, зменшивши навантаження на медичну систему. Завжди про це казали, і в цьому є логіка. Але зупинити епідемію не вдасться. Повітряно-крапельні інфекції, взагалі їми керувати дуже важко. І тут тут і кількість захворівших, вона взагалі-то з одного боку це лякає, з іншого боку це саме ті люди, які вже роблять свій вклад в колективний імунітет. Ну правда ж, ті, хто захворіли, вони вже наразі не чутливі до цього вірусу. Маємо таку надію. Але все ж таки навіть до вакцинації говорять про те, що південноафриканські та бразильські штами, начебто до тих вакцин, які наразі використовуються, вони менш чутливі, ніж уханські та британські. Тобто ще питання до самого вірусу, да? Тобто ми маємо приймати міри. Ніхто не говорить, що не треба нічого робити, відпустити на призволяще цю ситуацію. Але, чесно кажучи, якщо б знайти аналітика, який має системне мислення і математичну модель, було б дуже цікаво подивитися, наскільки наші намагання, да, наскільки вони взагалі-то результативні. Але епідемія, вона пройде, допоки ми не набудемо того самого колективного імунітету. Або природнім шляхом, або штучним за рахунок вакцинації. А як тоді може сформуватися колективний імунітет, якщо люди коронавірусом можуть хворіти двічі? Ви добре про це знаєте. Можуть. Можливо, все ж таки за рахунок різних штамів, то ми будемо сподіватися, що все ж таки коронавірус помутує і зупиниться, як це відбувається з будь-якою, знов-таки, інфекцією. Зазвичай цей процес атенуації вірусу, тобто зменшення його вірулентності, наразі коронавірус нас цим поки що не радує, да, своїми мутаціями, але будемо сподіватися, що 1-2 штами ми собі виробимо імунітет, а подальші якісь мутації будуть все ж таки ослаблювати вірус, і він потроху буде вщухати. І навіть ведучі виробники вакцин, такі як Pfizer, Moderna, вони заявляють про все ж таки свою ефективність до лише 2 штамів. До вуханського і британського. Інші на сьогодні відомо, взагалі більше 100 вже існує. Але такі, які монстри, да, які
призводять до нових хвиль, поки що наразі їх описують як 4. Ну, от щодо штамів коронавірусу, час від часу в Україні повідомляють, то у нас з'явився британський штам, то південноафриканський. А наскільки важливо взагалі от визначати штами коронавірусу? І знову ж таки, якщо фокусувати увагу на них, чим вони небезпечні? Ну, небезпечні тим, що вони дійсно людина, яка раз хворіла, може захворіти другий раз. І тим, що, наприклад, те саме вакцинування, яке має бути, тому що у нас немає іншого шляху подолати цю ситуацію. Ну, на жаль, немає ліків від коронавірусу. Це було найліпше, якщо б знайшли ліки, да, як свого часу знайшли озельтамівір для грипу. І ми вже не такі безпорадні перед грипом, навіть важкими такими формами, як H1N1. Від коронавірусу, на жаль, лікування немає. Ми можемо сподіватися лише на силу власного імунітету або на ефект від вакцинації. Взагалі, для мене, як для лікаря, який штам не має жодного значення. Тобто лікувати людину з вірусною інфекцією, яка не має етіологічного лікування, я буду посимптомно, посиндромно, підтримуючи ті провали, якісь ті ланочки, які, ну, в яких у людини, да, відбуваються якісь ускладнення. Для статистики, для того, щоб розуміти, чи подолана епідемія, тут важливо знати про ці штами, тому що якщо набуває розповсюдження якийсь штам, да, він до нас скоро дійде, то не варто розслаблятися, а варто там ще продумувати якісь кроки і розуміти, що ця ситуація, вона не закінчилась. Тобто для науки, для епідеміології, для карантинних мір дуже важливо знати наразі, які штами циркулюють і які у них властивості. Як для лікаря, який лікує пацієнта, ну, я не бачу різниці, тому що лікуються вони геть однаково, так, як і, ну, вуханський штам, да, перший штам, з яким ми стикнулися. Так само ми зараз себе поводимо з будь-яким пацієнтом хворим на ковід. Тобто для лікаря різниці нема. Для країни, для карантину це має значення. Пані Світлано, якщо говорити про, ну, типовий та найпоширеніший алгоритм дії, то як і чим наразі лікують людей від коронавірусу? І наш досвід, да, і досвід країн, які вже непогано борються з ковідом, такі, що легкі форми нічим не лікуються. Лікування ковіду не існує. Тож, якщо в людини нормальна сатурація і температура, яка збивається жарознижувальними засобами, ця людина відноситься до категорії легкий перебіг і не потребує жодного лікування. За виключенням тих випадків, коли в людини є фактори ризику по тромбозам, да, якісь були в житті тромбоемболічні ускладнення, саме тому треба мати контакт з сімейним лікарем, який скаже, ви знаєте, у вас ж там є схильність до того, ви маєте приймати деякі профілактичні препарати. Якщо людина молода, не має жодних хронічних хвороб, не має якогось ускладненого сімейного анамнезу, то вона нічим не лікується. Вона просто приймає жаровознижувальні, якщо хоче, приймає вітаміни, хоча їх ефективність не доведена. Якщо мова вже йде про ситуацію, коли знижується сатурація, да, або на другому тижні, третьому тижні хвороби підвищується температура і вона не збивається, і знов-таки є якісь ускладнення там з боку серцево-судинної, ендокринної системи, такі пацієнти потрапляють в лікарню, і тут вже вступають в силу наші протоколи, які постійно оновлюються, і вони калібруються з досвідом інших країн. Ну, дякуючи лікарям, всі ми ділимося своїм досвідом, щоб ми не були, ну, такі одинокі, да, в цій проблемі. Тож тоді включається вже там, ну, не буду називати молекули, бо люди чомусь вдома починають їх приймати і думають, що якщо вони почнуть лікуватися заздалегідь, це покращить прогноз. Наразі доведено, якщо приймати антибіотики і гормони невчасно, да, завчасно до того, як вони потрібні, це погіршує прогнози пробігання протікання коронавірусної інфекції. Пані Світлано, от щодо профілактики коронавірусу, багато хто з моїх знайомих, які не перехворіли ковідом, але страшенно бояться цієї недуги, думають, що вживаючи різного роду вітаміни, С, Д, цинк, їм якось допоможе воно. Наскільки це ефективно? Ну, я ж кажу, ефективність не доведена, але якщо приймати навіть ці препарати, вони корисні для організму. Да? Зазвичай ми дійсно знаходимося в дефіцитному стані до деяких мікроелементів і вітамінів за рахунок того, як ми харчуємося, як ми взагалі ставимося до свого здоров'я. Якщо коронавірус хоч трошечки розверне людей до власного організму, да? До того, щоб ставитися з повагою до нього, подумати, що ми їмо, наскільки багато ми рухаємося і чи достатньо у нас вітамінів, це, ну, це хоч щось корисне від цієї ситуації буде. З іншого боку, для того, щоб той самий вітамін D
перетворився в потрібну нам молекулу в цьому сенсі, потрібно щонайменше 2 тижні. Тож приймання вітамінів вже під час гострої інфекції, воно, ну, майже позбавлено сенсу, я б так сказала. Якщо приймати заздалегідь, але не впиратися лише вітамін Д і вітамін С. Я не дарма сказала про харчування. Взагалі-то суть нашої імунної системи, вона знаходиться в шлунково-кишковому тракті. Тож, якщо ми просто повернемо погляд не на те, щоб боротися з вірусом, а на те, щоб укріплювати організм, то, можливо, люди почнуть трошки до нього ставитися більш уважно, і це буде хороший ход. От серед великої когорти ваших пацієнтів, які перехворіли коронавірусом, які були типові ускладнення вже після хвороби? Ну, це фіброз легень, да? Це найчастіше те, що я зустрічаю. Багато з тих, хто не звертається по допомогу, але в такому психосоматичному плані кажуть, що погіршується пам'ять, да? Вони погіршується можливість сконцентруватися на якомусь завданні. Отакі, от, знаєте, іначе то і лікувати нема чого, але функціональна людина відчуває, що вона не така вже, не такі гострі в неї інтелектуальні здатності після ковіду. Маємо надію, що з часом це пройде, намагаємося там якимись знов-таки вітамінами групи Б, ще якимись вправами це покращувати, але здається, що більше працює час в цій ситуації. Після виписки, коли вже людина одужала, майже я не бачу тромботичних ускладнень, хоча в літературі зустрічаю. Бувають ускладнення з боку серця, да, міокардити, порушення ритму. Тобто, взагалі-то ускладнення найчастіше відбуваються ті, в яких у конкретного пацієнта вже була ця ланочка слабка. Багато бачимо цукрових діабетів, вперше виявлених, тобто починається ковід, людина здає аналізи, і ми бачимо високі цукри. Це трошки несподівано. До речі, я цього не бачила ані влітку, ані восени минулого року. От десь вже, може, з нового року таких пацієнтів все більше. Тобто не як результат лікування підвищується цукор крові, а пацієнти вже поступають з високими цукрами. Десь є такий ще вплив на підшлункову залозу. Пані Світлано, я також хотів би з вами поговорити на тему нашої медичної системи. Я розумію, що ця тема має виключно, не виключно, а скоріш за все більше превалює політичне забарвлення, але тим не менше, я добре пам'ятаю, як кілька тижнів тому мер Львова Андрій Садовий сказав про те, що ну нам не вистачає лікарів, і він звертався до всіх охочих з медичною освітою. Ми вас запрошуємо працювати в ковідних відділеннях. Один із київських чиновників, якщо мені пам'ять не зраджує, казав про те, що у нас лікарі працюють по 2 доби поспіль, і роблять вони це не від хорошого життя. Ну, фактично, ми живемо вже в умовах пандемії 13 місяців, це більше, ніж 1 рік. На вашу думку, що треба було зробити, щоб ну, якимось чином нормалізувати цей процес? Ви знаходитесь на передовій, ви зсередини знаєте це все. Ну, це правда. Це правда, людей не вистачало. Ну, от я почала працювати з ковідом з серпня місяця минулого року, і вже тоді відчувалася нестача рук. Це правда. Я не можу сказати, що з моїх колег багато хто звільнився, але тим не менш трошки така тікучість кадрів відбувалася на початку, тому що люди приймали такі рішення, що вони не хочуть працювати з ковідом. Тут можна діяти в 2 напрямках. Дійсно, зменшувати поток пацієнтів тими карантинними мірами, які ну, впроваджуються долуго чи недолуго, ну як є. Тобто один спосіб – це зменшувати навантаження на лікарів, другий спосіб – це збільшувати кількість лікарів і додаткових рук середнього персоналу. Там лікарі так потрібні, але якби ви знали, скільки не вистачає санітарочок і медсестер, да, це люди, які рішення лікарів мають впроваджувати, це наші руки, лікарі там це мозок, а медсестра це руки, і їх теж дуже не вистачає. Можливо, є кадровий якийсь запас, да? Можливо, був запас, і є, можливо, запас якихось санаторіїв і стаціонарів, які можна було б розгортати. Ну, але просто розгортати, не підтягуючи лікарів, це дійсно неможливо, тому що ті лікарі, які зараз залучені, вони ну, просто більше, ніж вони можуть зараз, вони більше не зможуть. Тож карантинні міри, да, і теж носіння масок, це теж все працює на те, щоб зменшити навантаження на лікарів, щоб було менше захворювань в якийсь конкретний період часу.
Ми пам'ятаємо, як рівно рік тому казали про те, що необхідно розгортати тимчасові госпіталі, зокрема в Івано-Франківській області мали такий от досвід, зокрема бачили ці кадри, умови, як виглядає, зокрема, цей тимчасовий госпіталь, і всі були вражені тим, як це все демонструється, як він функціонує. Тим не менш, от наразі це необхідно, це доцільно розгортати, ну, наприклад, в столичному палаці спорту госпіталь. Ну, по Києву я в цій необхідності не бачу. От перед очима в мене таблиця заповненості. Це приблизно зараз по лікарням 70-77. Є лікарні 94%. Тобто, не був тиждень, коли за 100 переходило. Тобто, я зрозуміла, що лікарні доставляють, да, додаткові ліжка, щоб втримати цю, ну, цю кількість пацієнтів і надати їм допомогу. Зараз я такої ситуації не бачу. І дійсно, знаєте, поставити навіть кисневі концентратори теоретично можливо, але кожен раз я, коли такі ідеї чую, я хотіла запитати, а де ті руки, які будуть з цим пацієнтом працювати? Це з одного боку. З іншого, в нас, я розумію, наскільки велике навантаження на первинну ланку, на сімейних лікарів, але з іншого боку, я ж бачу, які пацієнти поступають, і які пацієнти телефонують, турбують і просять, щоб їх поклали в лікарню. У нас є провал в цій роботі, тому що, ну, не більшість, але багато пацієнтів могли б спостерігатися вдома, да, більш ефективно спостерігатися вдома, якби була налагоджена оця співпраця між захворівшою людиною і якоюсь інформативною і медичною підтримкою в телефонному хоча б режимі. І тут навіть, знаєте, так смішно, коли мій син чує, як я консультую пацієнтів там кожен вечір, кожен день, він мені вже каже: мама, може я первинну консультацію, я вже можу, як, знаєте, як оператор надавати, а ти вже будеш потім розбиратися, якщо я не впораюсь. Тобто є багато досить технічних речей, які можна захворівшому пацієнту розказати, показати і дати, да, такі орієнтири, щоб він орієнтувався в своєму стані, і тоді менше буде паніки, менше буде госпіталізації, менше буде якихось дурних призначень, які пацієнти самі собі роблять або роблять їм сусіди. І від того, ну, як вам сказати, прогнози цих пацієнтів і їх маршрут, він був би не в сторону лікарні, да? Тож, от такі тут кількість ліжок збільшити, ну, це важка задача, але мені здається, це якесь таке рішення, воно таке пряме, якесь таке військове трошечки, да? А тут можна було б мудріше до цього всього поставитися. Ну, ось так. А от за якого стану пацієнт потребує саме госпіталізації? Ну, так швидко я не відповім, як би мені хотілося, але дивіться, це сатурація нижча, ніж 92%, і це температура, яка не керується жарознижувальними засобами. Це ми говоримо про здорових. Якщо люди мають хронічні хвороби, які на фоні ковіду вони переходять в загострення, да? Це серцево-судинні, ендокринні, якісь інсультні стани. Тобто люди, які на вході в ковід дуже нездорові вже на фоні своїх хронічних захворювань, у них покази до госпіталізації будуть раніше. Тобто 94-95% сатурація – це все одно може бути вже показом для госпіталізації для людей з важкими супутніми станами. Пані Світлано, і давайте ми ще окреслимо алгоритм дій того пацієнта, того хворого коронавірусом, який лікується вдома. Що йому варто робити? Спати, лежати, за можливості, не контактуючи з людьми, виходити і гуляти на вулицях. До речі, ну, багато хто притримується такої думки. Що робити такій людині? Слухайте, з приводу виходити на вулицю, добре, що ви сказали. Ну, ми всі настільки давно вже з ковідом знайомі, і начебто всі налякані, але знаєте, що відбувається? Спостерігаєш пацієнта в телефонному режимі, потім ти йому телефонуєш, бо турбуєшся, да, як ви себе почуваєте, людина набере слухавку. Я вже собі придумую, там, ну, що якесь погіршення, можливо, швидка. Потім мені відзвонюється і каже, що я був у перукарні. Розумієте? Тобто, чому люди собі дозволяють хворіти вдома і при цьому... І він каже, я ж у масочці, і пішла собі людина, розумієте, в перукарні щось там поголитися чи купити щось собі в аптеці. Ну, слухайте, ну ми ж відповідальні, да? Ви хворієте, слава Богу, легко. Да, ви вдома, у вас є лікар, який вам телефонує і вам надає поради. Але ж, ну, ви розумієте, що ви можете бути причиною захворювання того самого перукаря і похилого там батька цього перукаря. Ну, я вас дуже прошу, ставтеся до цього відповідально. Ну, захворіли, ну, залиштеся ви вдома. Якщо вам себе не шкода, да, ви не розумієте, що вам треба на півліжковий режим і вірусну інфекцію треба, ну, дійсно, вилежати. Ну, побудьте вдома, не навантажуйтесь. То подумайте, будь ласка, про оточуючих. Це зараз, ну, якось так часто стало зустрічатися, я не зрозуміла, чому так відбулося. Люди втратили якийсь такий, ну, чи відповідальність, чи острах. Да? Наче, ну, от є такий нюанс. Дякую, що ви про це сказали. Але алгоритм який?
ви маєте мати пульсоксиметр, ви маєте мати звичайний ртутний термометр і ці свої показники, що ранок і що вечір, надсилати своєму лікарю. Ви маєте, якщо ви відчуваєте задишку, а показники пульсоксиметра не показують чогось критичного, не нижче, ніж 92, ви маєте більше лягати на живіт. По деяким рекомендаціям можна до 16 годин рекомендується лежати в пронпозиції. Це не говорить про те, що ви лягли о 8 і маєте встати там через 16 годин. На протязі доби ви полежали стільки, скільки ви можете. Якщо можете, ви спите на животі. І повірте мені, наш організм, він має багато заходів, як відновитися і як побороти інфекцію. Зазвичай йому допомога і не потрібна, йому треба не заважати. От зайвими ліками, зайвими прогулянками, зайвим клопотом і зайвим якимось панічним станом, тому що психосоматичні зміни ніхто не відміняв, і вони мають дуже велике значення для того, як протікає хвороба. Навіть наразі вже існують дослідження, психологи проводять. Коли людина захворіла з огляду на те, з яким станом вона увійшла в ковід, які в неї виходи з цього ковіду. Тобто люди, які вже налякані. І я не вигадую, це дійсно так воно і виглядає. Попередні результати говорять про те, що якщо людина панічна, налякана і депресивна на вході в ковід, в неї гірші прогнози по одужанню. Тож ця зайва паніка, вона аж ні до чого. Ну не слухайте ви кількість захворілих. Ну чесно, ну для пересічного громадянина, ну яка різниця, скільки тисяч захворіла? Пандемія триває, ви маєте бути в масці. Якщо ви захворіли, ви маєте бути вдома. І ви не маєте приймати зайві ліки. Я вас дуже прошу, нема профілактичного лікування ускладнень коронавірусної інфекції. Знайдіть лікаря, якому ви напишете, краще напишіть, не телефонуйте. Тому що лікарі не завжди можуть взяти трубку, і телефон, чесно кажучи, це вже і ворог наш. Тому що дзвінок телефону – це найгірше, що, що можна вже почути на протязі дня. Дуже засмикані лікарі. Але написати про свої дані, що я захворів, в мене така температура, такі в мене скарги, лікар у вільну хвилинку вам відповість. Інакше аж ніяк. Розумієте, якщо відпускати людей без нагляду і без опори на лікаря, ну таке твориться, ну таке скуповується, таке приймається, що це просто жах. Як то кажуть, на голову не налазить. Пані Світлано, ще один такий момент практичний. Якщо в одній квартирі проживає декілька осіб, і одна людина хвора, а інші здорові, то немає можливості самоізолюватися, і все одно буде якийсь певний контакт. То як комунікувати тоді? Ну, це маски, це відкриті. Тобто, якщо людина, хоча б є окрема кімната, то хворий родич, він знаходиться в окремій кімнаті. Коли ви маєте зайти там, щось принести, можна відкрити, пацієнт може відкрити вікна, чи взагалі їх залишати відкритими, тому що зараз вже не так холодно. Ковдра тепла, вікна відкриті, тобто створюєте такі, знаєте, протяги, сквозняки по приміщенням, це буде знижувати вірусне навантаження в повітрі. І коли ви заходите в кімнату, ви собі стукаєте, і ваш родич вдягає маску, і ви заходите в масці. Потім ви оброблюєте руки і ту посуду просто миєте. Нічого хитрого тут не придумаєш. І хочу сказати, що не дивлячись на те, що варто робити такі міри, але те, що захворів хтось з близьких, це не ставить під 100% удар родичів. Багато є ситуацій, коли хворіє одна людина в родині і інші не захворіють після контакту. Але тим не менш, рух повітря, маски, провітрювання – це те, що може знизити ризики. І антисептики. Пані Світлано, і ще один такий момент. А от від чого залежить, що навіть якщо людина комунікувала, контактувала з хворим на коронавірус, але не захворіла, вона має завдячувати своєму імунітету? Можливо, той, хто захворів, дуже мало виділяє того вірусу. Люди по-різному. Є люди, які сильно кашлюють під час ковіду. Тож під час кашлю зрозуміло, що більше кількість виділяється, краплиночок з дихальних шляхів. Є люди, які не кашлюють. Якщо контакт мінімальний, зайшли, поставили їжу, а все інше там по телефону якось так. Тобто від тривалості контакту залежить від кількості, яку виділяє хворий пацієнт вірусу. Це дуже різниця. Ми не всі однаково заражаємо оточуючих, і від того, дійсно, в якому імунному статусі знаходиться наразі контактуюча людина. Тож цей процес, якщо так будувати формулу, чи заразиться хтось від когось, в цьому приймає участь як джерело, так і друга сторона, і умови навколишнього середовища між ними. Пані Світлано, я вам дуже дякую за цю змістовну, цікаву і корисну розмову. Світлана Гук, лікар-пульмонолог, була сьогодні разом із нами. Я вам особисто бажаю здоров'я, так само цього бажаю і всім нашим глядачам. На все добре і залишайтеся разом із нами на Політека. Бережіть себе.